Кожна з цих комбінацій, як на четвертому елементі, додасть, кожна оця комбінація видасть 4 комбінації. P з 4 у нас равно 24 комбінації. Ось ті, тобто 6 блоків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всі ці попередні комбінації, кожна з них видасть 4 комбінації. Записуємо ці блоки. Беремо перший елемент. 1, 2, 3, 4. Видасть 4 комбінації. Робимо зміщення і отримуємо наступне. Це рівень двойки. Далі буде зміщення рівня трійки. Оцей. Далі ми не можемо переходити, тому що комбінація повториться. І ми повертаємо назад. Точка зміщення у нас вибудовує трикутник такий. Ми маємо 4 комбінації. Першої комбінації із 3. Далі. Ми робимо зміщення дзеркальне 4-го елемента. І таких зміщень, отаких, буде 6. 3 і після дзеркального відображення їх буде 6. Будуємо новий блок. Таким же чином, тобто ми записали першу комбінацію зміщенням цим, і таким же чином записуємо останнє. Це рівень зміщення двойки, далі рівень зміщення тройки. Далі ми повертаємося. У нас виходить 3, 1, 2, 4. 4 комбінації. Наступне зміщення буде. Три зміщення уровня 4-го елемента. 2, 4, 3, 1. Так же само. Рівень зміщення двойки. У нас буде 1, 3, 4, 2. Рівень зміщення тройки. 1, 4. І повертаємо назад. 4, 3, 1, 2. Тепер, якщо ми робимо дзеркальне відображення, то ми будемо мати 24 комбінації. Можете перевірити, жодна з них не повториться. І таким чином ми можемо збудувати поле будь-якого рівня.